В селі Зарідчина Двірнянського району урочисто відкрили пам'ятник видатному українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку. Кошти для спорудження пам'ятника збирали усією громадою. Допомогли також земляки з діаспори. Більше про подію знають наші кореспонденти. Село Заріччя розташоване неподалік від Надвірної, на правому березі Прута. Через нього проходить дорога Івано-Франківськ-Яблунів. Перша згадка в історичних джерелах у другій половині 18 століття. На території Заріччя виявлено поховання бронзової доби. Фрагмент інформації, яку надає Вікіпедія. А на загал тут живуть дружні, свідомі, патріотично налаштовані люди, які спільно зібрались і поставили незабутньому Кобзареві пам'ятник. Важливо, коли люди, наші краяни, пам'ятають ті, власне, великі уроки і заповіти великого Тараса Шевченка. І пам'ятати про Шевченка треба не раз у рік, як це було попередньо, десь в попередні роки. І ми згадували, особливо в березневі дні, коли відзначали роковини, але треба пам'ятати постійно, адже його творчість пронизана великою і біллю, і розумінням, що таке наша українська земля, що таке українська історія, яка багато чого вчить, і що таке важливість кожного з нас робити кожного дня щось для рідної землі. Пророк нам заповідав, казав: любіть Україну, любіть її, і ми мусимо її любити. І сьогодні, в такий важливий день, це є для нашого села гарний день, оце відкриття пам'ятника. Тому хочу вам сказати такі слова, що Тарас Григорович Шевченко, він не тільки був борець за справедливість і за долю України, це був великий пророк, який наперед передбачав, а що буде тепер. І ми бачимо, що наш ворог, сусід, хоче забрати у нас волю, хоче забрати нашу землю, хоче забрати нашу незалежність. Але того не буде, бо ми поборемо. Сьогодні ми відкриваємо 14-й пам'ятник Шевченкові у районі Надвірнянському і 207-й пам'ятник на Івано-Франківщині. Відкриваємо у важкий час лихоліття військового, але час, який гуртує націю, він формує націю, і тому постать геніального Тараса, вона є осердям духу нашого.